Пишу за нову каховку. Буду мстити за ГЕС. За підірвану дамбу. То буде їхня смерть. Вони розходяться. Одні в цю сторону, другі в ту. Вони йшли, я злетів, виходить, а як вже вони стовпи пройшли. Запущу приціл. 6-5-7. Увага! Трьома мінами швидкими вогонь. Заходить до противника, а зверху скульптора їх контролюють, поправляють, підказують. На позиції до росіян заходять? Так. Зробили арт-підготовку. Дивні. Гранати закидують. А, штурмують позиції? Так, да, от тут. Позиції? Росіянські.